Вітаю вас на календарі 20 травня. Про найголовніші події, які трапилися протягом останньої доби на Закарпатті, дізнаєтеся сьогодні у вечірньому випуску програми «Час». Тож, далі про таке. Луди чужої праці, новий спортивний майданчик, потроїли домашніх собак, мета зловмисників, перевиконання бюджету, податки від компаній-інвесторів, реформа юстиції, нові правила реєстрації, аварійний дах, багатоповерхівка без ремонту, засідання профспілок, нагальні проблеми, протигазу, альтернативне опалення, знакова подія, капсула під пам'ятник Ерделі. У Великокум'ятівській ЗОШ сьогодні чиновники відкрили нове футбольне поле. Перерізати червону стрічку приїхали представники обласної та районної адміністрації. Проте в школі не згідні з такою ініціативою чиновників, адже вважають це присвоєнням чужих заслуг. У школі перших-третіх ступенів у Великих Кам'ятах активно проходить ремонт подвір'я. Як зауважила директор школи, офіційне відкриття заплановане на неділю 22 травня. Проте державні чиновники вирішили не чекати вихідного дня, а відкрити спортивний майданчик вже сьогодні. Ну, чомусь влада рахує, що вона має прийти і відкрити раніше. Ну, звичайно, бачите, в нас ще тримають роботи, зварочні роботи, бетонують ще. Останні штрихи наводяться в школі. Ми готуємося до відкриття на 22-е, на вихідний день. У нас школа двохзмінна. Значить, навчально-виховний процес ми не можемо зривати. Тим більше сьогодні триває в школі зараз, діти здають державну підсумкову атестацію. Попри це, чиновники все ж приїхали на відкриття. Від імені голови обласної державної адміністрації Геннадія Геннадійовича Москаля, він мені доручив пробути цю школу, знаменну школу, цю громаду і відкрити цей спортивний майданчик. Позитиву на обличчях представників влади було мало. Як кажуть місцеві жителі та працівники школи, будівництво спортивного майданчика та ремонт подвір'я почався ще півтора роки тому. Ще тоді директор школи неодноразово зверталася до колишньої голови села Наталії Костелеби-Веремчук, яка, до слова, зараз обіймає посаду заступника голови РДА, з проханням виділити кошти. Проте почула лише грубу відповідь. Так як вони говорили, не будуть наголос робити ось. Цьому проєкту не бувати, тепер прийшли проєкт відкривати. Я не знав, як так. Після цього директор школи звернулася до Івана Балоги, який раніше очолював Закарпатську обласну раду і який сприяв виділенню коштів з бюджету, а також продовжує фінансувати роботи, будучи народним депутатом, обраним від цього округу. Навіть і в намьоках не було такого, що там Наталія Юрівна чи що там щось допомогла. Ні. Як почали це робити підприємці наші, основу низ за власні кошти засипали. Всі слова, які я чув, були від Балоги, пример, що то він любимов тут постійно був. Чого її за півтора року жодного разу тут не було видно? Чого? Сама пані Наталія коментарів уникала, а чиновники продовжували запевняти, що сьогодні відбувається реалізація обласної програми «Спортивний майданчик». Є програма в області. Вона затверджена обласною радою, це спортивний майданчик. Насправді ж кошти на майданчик, нагадуємо, були виділені ще два роки тому, як згадується раніше. Також Віктор Мікулін пообіцяв звернути увагу обласного керівництва на необхідність ремонту в школах району. Поки він це говорив, інші чиновники, ймовірно, покинули школу через чорний хід. Адже коментарів з їхньої сторони ми так і не дочекалися. В свою чергу директор школи запевнила, що справжнє відкриття оновленої школи із святковим концертом відбудеться, як і було заплановано, 22 травня. Офіційно за минулий рік влада не відкрила на території області жодної школи. Народний депутат України Василь Петьовка звернувся із депутатським запитом до прем'єра Володимира Гройсмана щодо ситуації навколо Ужанського національно-природного парку. У запиті йдеться, щоб прем'єр дав відповідне доручення провести невідкладну комплексну перевірку фінансово-господарської діяльності Національного природного парку з питань дотримання вимог трудового та природоохоронного законодавства посадовими особами цього підприємства, стану збереження державного майна та раціональності його використання, своєчасності та повноти розрахунків із бюджетами та позабюджетними фондами, правомірності визначення та розробки санітарних рубок. За наслідками здійснення перевірки, урядовці мали прийняти рішення щодо доцільності подальшого перебування на посаді керівника Ужанського НПП.
Як зазначає народний депутат у зверненні, суцільне спустошення гірських масивів, які ще нещодавно були густо вкриті лісами, перетворились на справжню трагедію для Карпат. Масові, безгосподарні, системні та нещадні рубки лісу дійшли і до території Ужанського національного природного парку, а ведуть їх, порушуючи всі закони, навіть у буферній зоні об'єкту ЮНЕСКО – Жорнавському відділенні парку. Під виглядом санітарних рубок винищують ділову деревину. І такі рубки чималі за обсягами. Об'єми виробленої деревини свідомо занижуються, а різниця виручених коштів, скоріш за все, осідає у кишенях посадових осіб парку. Інша проблема, про яку не говорить керівництво Ужанського НПП – заборгованість зарплати. Вона не відображається у звітності. При тому, що тут не платять жодних загальнообов'язкових платежів та внесків до позабюджетних фондів. Вже колишні співробітники Національного парку неодноразово розповідали журналістам про систематичні порушення керівництвом Ужанського НПП вимог природоохоронного законодавства. Неодноразово звертали увагу на все це і громадські активісти. На їх думку, ці всі проблеми – наслідок непрофесійних управлінських дій керівника парку Віктора Бирковича, котрого свого часу призначили на цю посаду із порушенням чинного законодавства, відзначив народний депутат. Міністр екології заборонив вирубку лісів у заповідниках та національних природних парках. Як зазначив Остап Семерак, до того часу, поки Кабінет міністрів не внесе зміни у санітарні правила в лісах України, жодне дерево не може бути знищене. Він очікує дзеркального рішення і відміна агрополітики, в чиєму підпорядкуванні знаходиться Державне агентство лісових ресурсів. Нагадаємо, згідно з даними Держмедслужби, щороку з України вивозять деревини на суму близько 272 мільйонів доларів. Однак скільки ще вивозять за кордон незаконно, експерти сказати не можуть. Припускають лише, що браконьєри можуть заробляти вдвічі більше цієї суми. У Тячівському районі відкрили 50 кримінальних справ щодо вирубки лісу. Про це повідомив керівник Тячівської місцевої прокуратури Степан Жовнір. За словами прокурора, досить важко правоохоронцям встановити лісопорушників, яким часто допомагають працівники лісової охорони. Слід за потерпілими в інциденті зі стріляниною у готельно-ресторанному комплексі «Корона» Романа Богуславського та Євгена Рахімова свою версію події розповів сам стрілок, депутат Ужгородської міської ради Іван Волошин. На думку заступника директора товариства з обмеженою відповідальністю «Бізнес-центр «Корона», який і є власником об'єкту, стріляв у Євгена Рахімова він з метою самозахисту. Іван Волошин стверджує, громадський активіст був із ножем. До слова, цей ніж так і не змогли знайти правоохоронці на місці події. Натомість інцидент, який трапився, самого депутата не засмучує, каже, зробить так само, якщо хто-небудь буде заважати або ж загрожувати його бізнесу та сім'ї. Забігаючи наперед, я прошу це зафіксувати, інформуючи всіх зацікавлених, якщо буде завтра така ситуація із цими двома товаришами, я вже буду стріляти не в ноги. Будь-хто, хто зайде до мене додому, до мене в бізнес з поганими намірами, зброєю в руках, там і залишиться. Нагадаємо, 18 травня на території готельно-ресторанного комплексу «Корона» відбулася стрілянина, в якій Іван Волошин поранив у ногу громадського активіста Євгена Рахімова із пневматичного пістолета. Інший депутат Роман Богуславський отримав численні тілесні ушкодження. У зв'язку із цим правоохоронці відкрили кримінальне провадження за хуліганство із застосуванням зброї. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Резонансна подія сталася у Мукачеві. Відразу на кількох вулицях невідомі потроїли домашніх собак. Люди не можуть повірити у те, що сталося. Поліція вже розслідує обставини злочину. Детальніше розповість мій колега Андрій Крившенко. По обіді на вулиці Івана Мондока працювало декілька екіпажів поліції. Також зібралися занепокоєні жителі. Тут за декілька годин виявили одразу 5 отруєних домашніх собак. По обіді ми отримали виклик на службу 102 за адресою міста Мукачево, вулиця Івана Мондока, про те, що собака масово стало погано. Прибувши на місце події, ми побачили собак з розладами здоров'я. Було викликано
ветеринарну службу. Наразі ми забезпечуємо охорону місця події, викликану слідчо-оперативну службу. Попередньо це може бути масове отруєння собак, але поки що класифікацію ми не даємо. На момент нашого приїзду декілька собак залишилися в живих. Одну забрали у ветеринарну клініку, інша ледве стоїть на ногах. Власники отруєних собак кажуть, за кілька хвилин собакам раптово ставало зле, починалися конвульсії та з'являлася піна з пащі. Ще до приїзду ветеринара декілька собак вже померли. Пані Надія втратила 5-річного Бруно і не стримує сліз. Для мене, для дітей, для всіх це член нашої сім'ї. Йому було 5 років і... Не знаю, як будемо далі без нього. Болісною стала втрата чотирилапого друга і для доньки. Інспектор Центру контролю за тваринами каже, собак отруїли ліками від людських хвороб, які згубно діють на організм тварин. Ознаки отруєння відразу помітити складно. Симптоми проявляються після 3 годин. Проявляється фактично в кінці 3-ї години. Ну, то, напевно, є різні симптоми, ще залежить від того, залежить від самої тваринки, як вона восприємчива до... Ну, фактично так. Вже по... По досвіду ми знаємо, що такі випадки є, і люди яким чином спасають тварини. Якщо відразу побачити ці симптоми, треба вітаміну В6 хоча б 10 кубиків ввести відразу тваринці, і це може врятувати її життя. Мешканці вулиці припускають, отруєння собак може бути підготовкою до пограбування. Ветеринари закликають стежити за своїми домашніми улюбленцями. У суботу, 21 травня, Комітет з питань бюджету Верховної Ради України проведе виїзне засідання у Закарпатській облдержадміністрації. Розглядатимуть питання фінансового забезпечення будівництва та ремонту автомобільних доріг Закарпаття, стан реалізації програми комплексного протипаводкового захисту в басейні річки Тиса. Також буде йти мова про державну підтримку пріоритетних інвестиційних проєктів області та стан виконання місцевих бюджетів краю у умовах децентралізації. Після засідання комітету відбудеться прес-конференція щодо його результатів. Наповнення бюджетів місцевих рівнів із запровадженням децентралізації лягло на плечі громад. Податки – основне джерело надходжень, левову частку яких складає податок з доходів фізичних осіб. Один із прикладів перевиконання дохідної частини – бюджет міста Мукачево. Тільки за поточний рік перевиконання плану складає 25 мільйонів гривень. Які підприємства є ключовими у наповненні міського бюджетного кошика, розкаже Ірина Ковальчук. Близько 52%. Така питома вага податку з доходів фізичних осіб у загальному обсязі надходжень до Мукачівського міського бюджету. За поточний період цього року його виконали на 130%, а це на 14 мільйонів гривень більше у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Найбільшими платниками, що забезпечують надходження податку з доходів фізичних осіб, є філія «Львівська залізниця», питома вага в обсязі надходжень податку з доходів фізичних осіб займає 15% від цього підприємства. Товариство «Фішер» Мукачево ЛТД – 8,2%. ПАТ «Флекстронік Сервіс УА» – 6,6%. І товариство з обмеженою відповідальністю «Флекстронікс» – 5,1%. І ще, доречно сказати, Мукачівський завод «Точприлад» – 4,4%. Мукачівський «Флекстронікс», який спеціалізується на виготовленні LED-ламп, картриджів друку, баластів для світлодіодних ламп, супутникових приймачів – один із найбільших платників податків не тільки в регіоні, а й в Україні. Важливий фактор успіху підприємства – мотивація працівників. Це соціальний пакет, до якого входить безкоштовний довіз, часткова оплата харчування, премії за ефективність праці, бонуси за хороші ідеї. Цього року планують працевлаштувати ще 1500 закарпатців. «Флекстронікс» є одним із найбільших платників податків не тільки в регіоні, але в Україні. «Флекс» працює
тільки по нотці закону. Ще один із найбільших платників податків – українсько-австрійське підприємство «Фішер Мукачево». Лідер на світовому ринку з виробництва лиш та ключок. Про ефективність роботи фабрики свідчать цифри. За 20 років виробництво зросло у 5 разів. Середня заробітна плата у 2015 році склала 6640 гривень. На сьогодні рівень оплати підвищився ще на 25%. Наша компанія належить до переліку великих платників податків, яких в Україні налічується 1727 одиниць, і внесками до бюджету яких наповнюється 50% державного бюджету України. Щоб розуміти, всього підприємства зареєстровано на Україні понад 1,3 мільйона. І тільки 1700 із них є великими платниками податку. Це означає, що кожен із тисячі працівників підприємства сплатив податків на суму 98 тисяч гривень за рік. Для мотивації персоналу «Фішер» гарантує соцпакет, в складові якого – комплексний обід за 3 гривні, довіз працівників, медичне обслуговування, прокат лиш, грошові виплати. Лише за минулий рік надали матеріальної допомоги працівникам на суму більше півмільйона гривень. Сам перед це кадри, звичайно, це людина, в яку ми рахуємо самоправильні інвестиції – це в розвиток її професіоналізму, у її соціальне забезпечення. По крайній мірі, людина повинна себе почувати гідно. Другий важливий момент – це є інноваційність. Ну, для того, щоб ми були актуальні на світовому ринку, а ми 99,9% ми експортуємо свої продукції, то ми кожен рік інвестуємо в виробництво від 1,5 до 4 мільйонів євро. Досвід цих підприємств доводить – можна чесно і прозоро працювати в Україні, сплачувати податки, забезпечувати роботою, гідними умовами та оплатою українців, яким не доведеться їхати за кордон у пошуках кращої долі. Окрім того, наповнювати місцевий бюджет. Саме завдяки таким підприємствам і можна говорити про перевиконання кошика доходів. У складний економічний час нашої держави тарифи на комунальні послуги ростуть як на дріжджах. Для українців ціна газу тепер питання номер один – як виживають з новими платіжками жителі тячівських сіл Нересниця і Терново – дивіться далі. Головний бухгалтер Нересницької сільської ради, вона ж і сільський депутат, каже, спілкується з людьми та знає їх думку щодо газифікації, як ніхто інший. Думка в них однозначно проти. Завести газ є дорого – це одне питання, але потім треба його фінансувати, коли будемо споживати. Так, як є воно дорого, всі проти. Практично всі відмовились від газу, адже невигідно. Більшість жителів села користуються твердим паливом. На моєму участку практично всі. Ми в свій час робили опитування, кожен на своєму участку, і практично нас всі відмовилися. В основному пенсіонери, багатодітні, це мова зовсім не стояла про це, вони навіть говорити не хотіли. Каже, ми єлі кінці з кінцями зводимо і не маємо можливості профінансувати. Сільський дитсадок тут теж опалюють дровами, каже бухгалтер ДНЗ. Але зазначає, на вулиці Заводській проведений газ. І суми, що приходили за його споживання, вражали. Дуже дорого платити. От цього року дуже дорого. Ми заплатили в квітні 4 тисячі за газ, і плюс ще топили дровами. Сусіднє Терново газифіковане на 90%, розповідає сільський голова. З них 7% користуються дровами. Це зв'язано з тим, що подорожчав газ, і не всі люди в змозі були оплачувати ті комунальні послуги, які приходили за використаний газ. Ну, але в минулому році велика кількість людей звернулася по субсидію, більшість субсидій були задоволені, ну і лише таким чином люди змогли розрахуватися за використаний газ. Місцеві користуються і блакитним паливом, і альтернативним, адже зазначають, так зручніше. Користуєтеся вдома газом чи дровами? Газом. Ну, а є котел вже і на дрова. Так що... Який найбільше використовуєте? Ну, який найбільше використовує, коли що є. Так, як є якісь дрова, то дровами, або у нічний час не будеш ходити. Є внуки маленькі, та й що? Та й треба газом пользуватися. Щодо чергового підвищення тарифів, сільський голова каже, що це вже критична точка. Люди і так на межі, тож нового підвищення не витримають, поки їх рятують субсидії. У нас більша частина людей виїжджає на заробітки, постійного місця працевлаштування немає, а ті люди, які працевлаштовуються, більшість із них мають низькі заробітні плати. І тому люди будуть неспроможні оплачувати і за газ,
і за електроенергію. Так як, ну, якщо на газ вже встановлена єдина ціна, вже оголошена, яка буде, то по енергоносіям питання ще відкрите. Ну а поки в державі піднімають тарифи на блакитне паливо, люди думають, як зекономити кровно зароблені гроші та менше використовувати газу. Щодо субсидій, то це вже тема іншого сюжету. До редакції М-студіо звернулися мешканці будинку номер 109А на вулиці Ілони Зріні у Мукачеві з проблемою, що вже багато років завдає їм клопоту аварійний дах. Будинку понад 35 років, а капітального ремонту ще не було, тож в першу чергу відновлення тут потребують дах та зливні труби. Більше в наступному сюжеті розкажуть мої колеги, які вивчали проблему. Знімальна група піднялася на 5-й поверх і зразу шокуюча картина на сходовій клітці. Зі стелі тече, стіни, де прокладені кабелі та електрична проводка до квартир мокрі, подеколи вже й розмальовані цвіллю. Коридор постійно тече. Може замкнути та й пожар бути. У квартирах ситуація не краща. Як тільки падає дощ, люди підкладають під стелі відра, миски, все, що може хоч трохи стримати воду, аби не затопити сусідів знизу. 9 років вже вони почти тут живуть, літом буде, і стільки проблем, скільки живуть, стільки проблем із кришою. Значить, постійно топить, постійно тече. Малий спав, як вибило ту звідти коробку електричну ту. Вибило. І все, і в місті, і з тим, як це називає, із штукатуркою все накривати попадало дітині на голову. Пів року світла не було, бо не можна було. Бо дійсно тут із настільною лампою сиділи. Ночі, як малий спав, то каже, мамо, на мене капає. Куди на тебе капає? На лице і в шию капає. Каже, включила світло, подивилася, а то вже все мокре. І там капає, і там капає. Дивіться, з люстри, каже, текло. Бачите, скільки води натекло? Проводка мінена кожен раз, в принципі. Не може нормальний ремонт зробити. Да, залазив на кришу, дивився, там таке велике озеро, ну все водосток все забито. Треба, коротше, там щось робити, бо все не діло. Неодноразово звертали світовий сервіс жильці цього дому, ну, 5-го поверху. Ну, такі на півроку ремонт і все. Мешканці будинку зверталися неодноразово до ІТВ-сервісу, адже сплачують близько 100 гривень щомісяця. Але вони проводять поточні ремонти, що тільки тимчасово покращує ситуацію. Аби вирішити проблему, треба капітально ремонтувати дах. Зверталися люди і до місцевої влади. Востаннє у жовтні минулого року. Зібрали підписи, написали звернення, на що отримали відповідь. Будинок включено у план графік поточних ремонтів, який буде виконано у другому кварталі 2016 року. Тож кажуть, сподіваються, що чекати відновлення аварійного даху їм недовго. Залишається сподіватися на погоду. Чопські прикордонники не дали українцям провести 1000 контрабандних цигарок. У результаті огляду мікроавтобуса марки «Мерседес» на пункті пропуску ЧОП у бокових стінках вантажного відсіку охоронці державного рубежу виявили 100 блоків тютюнових виробів із акцизними марками України. У підсумку цигарки та мікроавтобус 2004 року випуску вилучили у встановленому законом порядку. Вартість сигарет склала більше 19 тисяч гривень, а автомобіль оцінили у понад 350 тисяч гривень, повідомляє прес-служба Чопського прикордонника. З 1 травня цього року реєстраторами майна та бізнесу стали районні державні адміністрації та міста обласного значення. Так, територіальні органи юстиції тепер не будуть реєструвати право на нерухоме майно, надавати послуги з державної реєстрації юридичних та фізичних осіб-підприємців. Власне, з цими нововведеннями громадянам стало легше, адже, як мінімум, черги зменшилися в рази. Окрім цього, вже створені є окремі бюро, де люди зможуть отримати безоплатні консультації та правову допомогу. Вже з травня цього року районні ради та органи місцевого самоврядування мають повноваження реєструвати майно та бізнес. А щоб громадяни краще зрозуміли реформи, у кожному районі області фахівці проводили роз'яснювальні заходи. Одна з позитивних змін – надходження до місцевого бюджету коштів від проведення відповідних реєстрацій. Органи місцевого самоврядування мають змогу при введенні цих посад реєстраторів отримувати кошти до місцевого бюджету. Тобто міністерство відмовилося не тільки від функцій щодо реєстрації, але фактично передало його разом з
фінансовим ресурсом у вигляді надходжень за плати за надання цих адміністративних послуг. Внаслідок реформи у сфері юстиції активно в роботу включилися органи місцевого самоврядування базового рівня. Як зауважують спеціалісти, завдяки збільшенню кількості точок, де надають послуги, вдалося уникнути черг та корупції. Правореєстрації мають і нотаріуси. А цінова політика залишається незмінною, як для приватних нотаріусів, так і органів місцевого самоврядування. Державне мито за надання цієї адміністративної послуги, воно абсолютно одинакове, як для районних державних адміністрацій та органів місцевого самоврядування, так і для нотаріусів, а також акредитованих суб'єктів. Також на базі органів юстиції створюють і бюро правової допомоги, основне завдання яких – посилити правову спроможність громадян. Завдяки таким бюро громадяни зможуть отримати всю необхідну інформацію, що стосується правових аспектів тієї чи іншої справи, до того ж безоплатно. Роз'яснення, консультації, складання документів правового характеру, а також надання безоплатної вторинної правової допомоги. Перш за все, забезпечення доступу до безоплатної вторинної правової допомоги. Іде мова про те, коли громадянинові потрібно адвоката. В такому разі ці юристи, які будуть працювати в бюро правової допомоги, будуть забезпечувати їй такий доступ. Окрім змін у процедурі та оплаті державної реєстрації, спеціалісти зауважують, що будуть створені так звані мобільні консультаційні групи. Таким чином отримати консультацію зможуть і ті, хто не має змоги з'явитися особисто до бюро. В Україні їх є 400, у нашій області 13 у кожному райцентрі. Попри це, будуть створені ще 3 у місті Чоп, селищах Дубове та у Великому Бичкові. В Ужгороді відбулося перше цього року засідання Закарпатської обласної ради профспілок. Під час заходу делегати від профспілкових організацій області заслухали підсумки 7-го з'їзду Федерації профспілок України, а також обговорили нагальні питання соціально-економічного захисту працюючих. Про все це більш докладно у нашому наступному сюжеті. Перше засідання Закарпатської обласної ради профспілок пройшло за участі голів профспілкових організацій в краю, чиновників обласної адміністрації, а також у присутності голови Федерації профспілок України Григорія Осового. Обравши президію, присутні перейшли до порядку денного, а саме підведення підсумків та завдань, які стосуються соціально-економічного захисту працівників, порушених на нещодавному з'їзді Федерації профспілок України. Черговий з'їзд профспілок проходив в умовах надзвичайно важкої соціально-економічної ситуації та загострення політичних протиріч. Коли емоції зашкалюють, оскільки очікуваних змін на краще для більшості наших співгромадян не відбувається, як же діяти профспілкам в цій ситуації, визначаючи стратегію і тактику своїх дій у певний період? Говорили на засіданні про низький рівень зарплати, який не відповідає міжнародним стандартам. Не краща ситуація і на ринку праці. На початку березня поточного року в області вакантними було всього 610 робочих місць при 9173 офіційно зареєстрованих безробітних. Ці та інші питання, які потребують нагального вирішення, Федерація профспілок України передала уряду. У зв'язку з жорстоким наступом на права працівників і нереагування на вимогу профспілок, Федерація профспілок України висунула трудовий ультиматум Кабінету міністрів у складі спільного представницького органу Федерації профспілок України вступила у колективний трудовий спір з урядом, причому вперше разом з роботодавцями. Свої вимоги та побажання до влади мали нагоду висловити всі представники профспілкових організацій краю. Знаковим для них став виступ голови профспілкової організації працівників текстильної та легкої промисловості, яка в області перебуває в стані занепаду, констатує керівник обласної організації. Я представляю сьогодні галузь, про яку здивуванням перепитують, чи вона у нас ще існує, всі, з ким приходиться спілкуватись у владних кабінетах. Легку промисловість. Розповідати зараз вам про те, як знищена була, як далі знищується наша промисловість, галузь, про яку вже давно не згадують ні в парламенті, ні в міністерських кабінетах, та навіть і міністерства в нас немає. Не буду. Це тема болюча для нас. Адже це ж не газ і не мільярдні податків, з яких жирують слуги народу.
Заслухавши промовців, перше засідання обласної ради профспілок постановило рекомендувати обласній державній адміністрації та обласній раді забезпечити виконання заходів щодо виходу із соціально-економічної кризи, а також продовжити практику регулярних зустрічей з профспілками для обговорення шляхів вирішення болючих питань у соціально-економічній сфері. Активісти Тячева та Тересови вийшли на акцію «Зробимо Тячівщину чистою, допоможемо учасникам АТО». 22 мішки сміття зібрали активісти на березі Тиси напроти відділу прикордонної служби Тячів. З нього відсортують кришечки від пластикової тари, передадуть на переробку, а виручені кошти спрямують на протезування бійців АТО. Таке ж прибирання провели і в селищі Тересва. Тут за 5 годин зібрали 70 кубів сміття. Мукачівка Ірина Галай підкорила Еверест і стала першою українкою, яка зробила це. Сталося це вночі 20 травня після тривалої підготовки та інструктажу. На самісіньку вершину найвищої гори, висота якої становить 8848 метрів над рівнем моря, Ірина Галай піднялася у супроводі гіда Віктора Бобкова. Фото з вершини Харківський альп-клуб обіцяє опублікувати незабаром. Папа Римський Франциск зустрівся із дітьми із Закарпаття і сказав, що постійно молиться за мир в Україні. Днями відбулася загальна аудієнція папи Франциска на площі Святого Петра у Ватикані, де були присутні не тільки численні українські паломники, але й багато дітей з України, в тому числі із Закарпаття. Зустріч з ним відбулася у рамках проєкту «Діти у всьому світі за мир». З усієї України поїхало 80 дітей із Закарпаття, 10 діток, троє з них – діти учасників АТО, а у двох батьки загинули на Сході. Папа Римський сказав українським дітям, що завжди молиться і благословляє дітей з України. Діти подарували йому свої малюнки, символічні подарунки та вироби, виготовлені їхніми руками. На малій батьківщині видатного закарпатського митця з європейською славою, засновника краєвої художньої школи Адальберта Ерделі, відзначили 125-ту річницю з дня народження живописця. Митці, представники органів місцевого самоврядування, викладачі, школярі і просто небайдужі зібралися на заході, щоб стати учасниками історичної події – закладання капсули під майбутній пам'ятник видатного художника. Там були і наші журналісти. З нагоди 125-ї річниці з дня народження відомого художника Адальберта Ерделі на його малій батьківщині в селі Климовиця відбувся урочистий захід. Серед великої кількості гостей і учасники міжнародної науково-практичної конференції «Ерделівські читання». Я думаю, що ця подія війде в історію цього селища як знакова, тому що сьогодні ми розпочинаємо святу справу, яка давно виношувалася і виношується в думках тих людей, які прагнуть мистецтво, яке зробив Ерделі, законно представити, починаючи з його рідної батьківщини. Маємо гарну нагоду відзначити нашого великого земляка закарпатського Адальберта Михайловича Ерделі, згадати про нього. Ну і гарна справа започаткована, що тут буде споруджено пам'ятник, автором якого є випускник нашого Ужгородського коледжу мистецтв імені Ерделі Адріан Балок, який працює тепер у Києві і виявився досить талановитим скульптором. Володимир Микита, колишній учень Адальберта Ерделі, згадує митця як надзвичайно щедру та безкорисливу людину. Каже, в свій час видатний художник замінив йому батька. Гордіться і несіть ім'я Ерделі на протязі цілого життя як символа і вчіться від нього як жити. Тут много було сказано за те, що який він художник. То дійсно художник не лише Закарпаття, Україна, а цілої Європи. Серед, крім того, що великий художник був, то був і естет, і нас учив
етики. Подібний захід в селі Климовиця відбувся вперше, тож до його організації підійшли відповідально. Для мене це моє рідне, а я ще живу в цьому селі. То я постаралася всі зусилля, аби організувати достойно цей захід, аби на хорошому рівні і керівництво району приїхало. Це така подія, що ми наразі ще не усвідомлюємо, жителі нашого села, якого рівня сьогодні відбулось це дійство. Ініціативи громадськості села при підтримці обласного управління культури, Академії закарпатської мистецтв, спілки художників, нашої спілки художників національної України, закладено капсулу на місці, де в ближчому майбутньому повинен бути споруджений, планується спорудити пам'ятник Адальберту Ерделі, який народився в цьому селі. Значимість цієї речі дуже важлива, тому що, по-перше, ми святкуємо цього року 125-річчя з дня його народження. По-друге, втілюється мрія самого майстра Пензля про те, що в Закарпатті цього року теж відкрита Закарпатську академію мистецтв. Крім того, до дня і вшанування пам'яті його буде відкрито пам'ятник. Завершили захід спільним фото. На цьому у нас все. Це були найважливіші новини. Дякую вам за увагу. Зустрінемось завтра на цьому ж каналі.